Привіт, я Нікіта Дрюченко і мої гості, як завжди, на Спортіку. Андрій, перше питання, поки ще свіженькі в голові. Бій Усіка і Джошуа, що скажеш? Ну, як это, тобі? Це був дуже цікавий бой, все було 50 на 50. Угу. Усік дуже технічний боксер, а Джошуа, ну, ламовий, він все були, думали, що Джошуа піде вперед. Ага. Но Усік нав'язав свій бокс, він не дав йому боксувати всі 12 раундів. Он все начиналось с передней. Он его растыкивает, добавляет. Если он видит, что он может еще раздвинуть, то он это делал. Если он только видит, что он проваливается, он сразу встает на свою дистанцию. Джошу ничего делать. Усика бокс был очень грамотный. Он сам после боя сказал, что у меня не было в планах его нокаутировать. Ага. Мне надо было в планах его победить. Он все сделал. Ідеально. Слухай, ось зараз говорять про реванш постійно. Чи другий бій, якщо він відбудеться, він буде за таким же сценарієм чи ні? Ну, мені здається, що Джошуа вже зрозумів ті помилки, які він допустив. Ну, це буде бій, можливо, небезпечніше для Усіка. Смотрите, бой може, да, буде інтересно. Но Усік теж його знає. Він його где-то може підламати опять морально. Ага. Це вже буде битва титанів. Ну, а Джошуа після сотрясіння. Не знаю, це все буде рівно так же само. Добре, про бій, який ми всі дивились, все зрозуміло. Як зараз твоя кар'єра? Ти ж важковаговик також. Так, так. Я розкажи, будь ласка, про свою кар'єру. Був молодіжний збірний, зараз я перейшов в дорослий бокс, все стало тяжело, друга конкуренція, ну, мой тренер говорить, що треба годик-два причесати, ну, притереться, спробувати, да, спробувати, і уж все буде нормально. Через вот 20 днів уїжджаю в Київ на чемпіонат України по студентам. Яка зараз в тебе вага? Сейчас, ну, в міжсезоні где-то 110-113. Угу. Давай так, скільки тобі років тоді? Років мені 18 років, угу. Мені, отак. Слухай, ти, я знаю точно, тренувався і боксував з дорослими партнерами. Що це за прізвища? Можеш їх назвати? У світі боксу вони точно відомі? Ну, якщо зрівнювати, по національній збірній багато з ким став з такими, що їздили відбиратися на Олімпіаду. Ага. Сергій Горсков потім став з першими номерами 22-х. Первыми номерами элиты. Ну, коли тобі ще було там 17? Да, 17, ага. 8, ну, на даний момент. То есть, с ними очень тяжело за того, что у них больше опыта, школы. Ага. И когда я с ними стою, поначалу может быть тяжело, а потом через время уже я становлюсь с ними на уровне. Коли ти боксуєш зі своїми однолітками, ось після таких спарингів з дорослими, відчуваєш своє домінування, якесь відчуття таке, що я точно знаю, що з тобою робити? Все залежить від суперника. Ага. Можна вийти з суперником свого возраста, але він тебе не буде давати боксувати. Можна вийти з парнем, которому навіть 26-30. Ага. І ти будеш його маринувати, як хочеш. Тому що, ну, ти його сильніше технічно, виносливий. Все це залежить від суперника. Який він тобі бокс дасть. Якщо ти вийшов в ринг і нав'язуєш йому свій бокс, значить бой піде по твоїй схемі. Якщо вийшов, він щось вміє, і ти щось вмієш, тут вже побіждає той, хто зможе нав'язати своє. Ага. Я знаю, що ти був... Скажімо так, на зборах, на базі у Василя Ломаченка. Зараз трошки там переформатували, ну, ту, да, базу. Розкажи взагалі, як це відбувалось? Це було цікаво? Так, да, це був 2019 год. Угу. Ми тоді готувалися на чемпіонат України в Хмельницькому. Ми туди приїхали, були 2 тижні. Там дуже отличне проживання, питання. Все створювали для тренувань. Ага. Раз, ну, ми бігали... Кросы, очень много по песку, это подготовка ОФП, ага. Много стояли в парах, ну, много было, сбор был очень интересный и познавательный. Слушай, а Усика ты бачил когда-нибудь так? Да, Усика я видел в Кремроге на турнире Асаулинка, ага. Я боксировал в финале с парнем с Киева, я там вторым стал, Усик меня награждал, и Усика в Кировграде на турнире видел. Нормально. Ну, я не фоткался этого, ага. Не люблю, честно. Подходить... Проситися, да, так? Да, да, да. Але так. Якщо до тебе будуть підходити, як ти до цього відносишся? Я поки не можу сказати. Поки що не про це? Да, не про це. Лише спортивна, да, складова. Пройде час, будуть підходити, все буде.
чемпіонат України, про який ти говориш зараз, який відбудеться через там декілька тижнів. Що це за чемпіонат при гарних результатах? Що це тобі дасть? Ага. Ну, це може бути відбір на чемпіонат Європи. Угу. Ну, непонятно по срокам, коли буде там чемпіонат України по студентам. Просто технічний опит. Треба це зробити, да, так? Да, просто поїхати побоксувати, набратися опыта, провести там бой 2-3, угу. Это все пойдет на пользу. Скільки зараз в тебе тренувань на тиждень? Та ну, на даний момент уже почали, чим ближче до соревнований, по 2 рази зараз. Ага. А так от, коли ми приїхали з Одеси з соревнований, то ми тренувались раз, ну, ага. Бувало, вообще неділю нам дали отдых, ми так... Відпочили, да, проще. Да. Угу. Сделать отдых. А ты у какой вазе боксуешь, до речи? На данный момент я боксирую 92+. Сейчас угу. в любительском боксе немного изменились весовые категории. Я сейчас уже боксирую не в 91+, а в 92+. Тобі важко за вагою слідкувати? Ну, я природный тяжеловес. Ага. Мне не очень тяжело. Ну, по себе я чувствую, когда я набрал где-то пару лишних килограммов. Ага. Давай так, для наших глядачів, для починаючих боксерів у будь-якій вазі, щоб сильно бити, що для цього потрібно робити? Ого, щоб сильно бити. Треба приходити на тренування і займатися спортом. Ну, це вірно, що така є версія, що можна чітко так потрапити у підборіддя і вимкнути людину, неважливо там, 67 чи за 100? Конечно, да, это все, знаю, как есть такая поговорка, чем больше шкаф, чем громче пара. Да, надо попасть в подбородок и угу. можно кого хочешь. А що відчуваєш ти, коли попадаєш своєму опоненту в бороду або в печіночку? Та, ну, это очень такие приятные... Ну, ты понимаешь, что это твоя работа. Я каждый раз, когда выхожу в ринг, я понимаю, что я работал дома, работал в зале, ага. и мне надо выйти показать то, что я научился. Як ти відновлюєшся після змагань? Ай, ну, у нас прям нету таких там, как профессионалов, угу. просто хороший сон, где-то отдых так? и все, да. Ти якось за дієтою взагалі слідкуєш, чи ти все підряд лупашиш? Ні, не все підряд. Ну, наприклад, коли ближе к соревнованням, то где-то я відказуюсь там от каких-то лимонадов, сладеньких там пирожен і так далі. А так, ну, як я супер тяжелий вес, мені надо кушати. Зрозуміло. І якщо я не буду кушати, то у мене не буде енергії, правильно? Ну, так. Да. Ну, слухай, назви людей, які більше за всіх підтримують твою кар'єру у різних аспектах. У різних аспектах. Хто постійно тобі каже: Андрюха, давай. Не, наверное, это мои родители. Да. Да. Мои близкие и друзья. Вот так вот. Батьки с тобой на змагання їздять чи ні? Не, ну, сейчас на даний момент нет, но когда я боксировал в молодежи, мой папа ездил на чемпионаты України. И на разные турниры все украинские приезжал. Когда он приезжает, поддерживает меня, у меня все по-другому, какая-то... Мотивация додатковая. Да, да, да. Слухай, а батько сам спортсмен? Ну, немного там занимался, но я не скажу, что он там спортсмен. Ага. Просто занимался. Ну, твоих нагород уже больше, я так разумею. Ну, конечно, да, него, да, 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 очень. Что он тебе каже перед змаганнями, якось мотивує? Не, ну... Без медалі не повертайся, Андрій. Не, такого нету. Но он знает, что я могу показать в ринге. Даже когда на последнем бое я выходил, ну, он знал, что я могу победить, но мне не отдали. Uh-huh. Он сказал, что молодец, мне бой понравился, ты хорошо отбоксировал, где-то вырос. Сейчас надо чуть-чуть изменить мою стратегию, uh-huh. через вот это выйти по студентам и надо отбоксировать чуть-чуть по-другому. Андрей, можешь назвать самые тренеров, которые вплинули і продовжують впливати на твій розвиток? Всіх тренерів чи якогось? Ні, кого ти точно вважаєш за потрібним назвати? А, за потрібним. Да. Ну, перший – це мій тренер Вадим Сотников, mm-hmm. Вадим Васильович. Це от той, хто як, поставив мене в стойку і зробив такі перші шаги. Потім Волошин Анатолій Анатолійович був такий тренер у мене. Быков Александр Владимирович, это uh-huh. тренер, который я с ним поехал, ну, там, на первые свои соревнования, там в Баку, в Германию мы ездили.
Круто. Был тренер, еще я ему очень благодарен, Бурсов Эдуард Алексеевич. Я с ним выиграл чемпионат Украины во Львове, вторым стал. А сейчас хочу сказать, ну, свой тренер, это Анатолий Петрович Ведута, главный тренер сборной Украины по студентам, в которых я тренируюсь, и мне сейчас все нравится, я езжу по сборам, езжу по соревнованиям. Відкладається там голові, да, новенькі щось, да, так? Да, да, да. Ось ти назвав цих людей, у них всіх різний підхід до тренувань? Чи десь хтось схожий? Ні, ну, звісно, кожен тренер по-своєму. У нього своє видіння, ну, ми ж всі люди, кожен видить по-разному. Да, ну, где-то, наприклад, зараз у мене є тренер, мені не вистачає там, того, що було в того тренера. Ага. Это все чуть-чуть. Я не могу так сказать, тот хороший, тот плохой. На даний момент мене все устраивает, мой тренер. Який від спорту тобі, окрім боксу, приносить кайф? Хоча б просто дивитись, наприклад. Футбол. Серйозно? Да, я люблю грати в футбол на приставки только. Ага. Вот так вот, да. За кого граєш, до речі? Ман Сіті, там Челсі. Та що ж ти, Манчестер Юнайтед, просто серйозно, так? Граєш, да, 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 постоянно. Добре, а який вид спорту міг би стати також твоєю справою по життю, якщо не бокс, наприклад? Якщо не бокс. Це єдиноборство? Точно чи ні? Ого. Там, возможно, і да. Ну, я займався рукопашним боєм, може бути. Ну, я не вижу себе там в футболі, в баскетболі, це не моє. Да, наверное, єдиноборство куда-то там смішане или рукопашний бой. Ага. Ти ніколи не боровся там греко-римська? Ні, ніколи, це не моє. Боротьба, це не люблю я. Давай так. Сучасні спортсмени, ось на прикладі Усіка, так? Там хтось критикує, хтось ні, з приводу того, що він там виходив у пакеті АТБ, по суті, рекламував якийсь бренд. Ага. Виглядало це, ну, так собі, якщо порівнювати з іншими боксерами, які там щось рекламують, ну, трошки дивно насправді. Щоб ти ніколи не погодився рекламувати? О, та ну як це? Давайте почнемо з цього, щоб потім пакет. Ну, йому виділили гроші, може, у нього там не було якогось другого спонсора, правильно? Так. Йому варіант. Заплатили, я б, ну... Варіант. Я б вийшов так же саме. У мене нету, я не... Якщо б, наприклад, алкоголь або цигарки? Ну, це по ній вже, ага. Да, по таким ні, ну, какой-то б я внес би від себе там плохой пример, я не знаю, отак от. В АТБ я нічого не вижу такого плохого. Добре. Ну, чесно. Добре. Ні, просто що це, знаєш, кажуть, що це, ну, типа, кажучи на російську мову, нелепо виглядало. Ні, ні. Нормально. Я вважаю, ні. Ну. Добре. Якщо тобі запропонують вже в професійній твоїй кар'єрі, скажуть, Андрюха, нам потрібно трошки перчинки додати, як ти до треш-току відносишся? Зараз дуже популярна штука, виходить, що. О. Навіть якщо... Це тобі, ну, взагалі ніяк. Ну, у тебе ніякого конфлікту, ну, наприклад, зі мною нема. Але нам потрібен з тобою треш-ток. Ну, я зрозумів. Та, ну, що, можна щось придумати? Нормально. Звісно. Ну, якщо це професіональний бой, то додавити людям ажіотажа, щоб, ну, була якась... Я думаю, це нормально. Можна щось придумати. Потому что если начинается там какие-то там, ну, толкая ага. друг друга, что это все, все понимают, что это что-то будет какой-то ага. хороший махач, это что, ну, можно сделать. Ти розвиваєш, до речі, свою соцмережу як спортсмена? Там, в Інстаграм, наприклад. Ну, у мене є Інстаграм, розвиваю, та я не знаю, в якому. Просто сижу там, вилажу фотографії. По суті, ну, саморекламою прям, ну, мощно. На даний момент я не займаюся. Зараз є у мене там ідеї, чуть-чуть позже все це буде. Ну, ти згоден з тим, що це треба робити? Звісно, да. Це буде додатковим тобі? Да. Швидкі питання, і ти швидко спробуй відповісти. Майк Тайсон або Мухаммед Алі? Майк Тайсон. Усік або Ломаченко? Усік. Віталій або Володимир Кличко? Віталій. Мейвезер чи Канело? Мейвезер. Хто, на твою думку, взагалі найтехнічніший боксер серед важковаговиків за історію? За всю історію боксу? Ну так. Ну, кого бачив там на відео, скажімо так, YouTube і всі діла? Не знаю, мне больше сам, ну, наш Александр Усик нравится. Мне нравится его, ну, стиль, его ведение боя. Кажут, что он много пропускается, так? Ну, это не вообще. Не? Это не про него.
не эксперты просто це, про це не, говорить. Не, вообще не. Ну, он все делает технично, он работает на ногах, спинкой. Последний его бой даже Джошуа, я взял себе такую заметку, мало кто это видел. Это видели те, кто занимается, что он не давал по себе попасть. Он постоянно делал смещение корпусом, даже как делает даже той Майк Тайсон. Просто Майк Тайсон был меньшим зристом, у него был другой стиль боя. Так же самое был усик меньше, и он все это сделал на свою пользу. Вот так. Ну, а, до речи, той Шульга, и той Шульга. Да, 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 вот так. Точно. Слухай, бували дні, коли на тренування не хотілося йти? Та, ну, це, звісно, це взагалі. Нормально. Да, це нормально, взагалі нормально. Ну, ти встаєш, там, як говорять, не з тої ноги встав, ти приходиш в зал і розумієш, що ну, тобі не хочеться працювати. Ну, і ти так. А як себе здолати? Ну, это не здолати, тут надо знайти какую-то силу. Буває, ти приходиш, якщо оно не пошло, то не надо себя, ну, грузить, то там что-то стараться. Не, просто спокойненько походи, позанимайся. Даже сам тренер это может заметить и сказать, сегодня не надо грузиться, поделаем немножко и все, идите отдыхайте. Мы никуда сейчас не готовимся там. А бывает такое, что ты приходишь на тренировку, ну, нужно работать, и ты себя заставляешь через... Через не могу. Да, да. Угу. Слухай, а как відбувається взагалі процес ось переходу від... аматорів до професіоналів. Знаєш цей процес? Що треба такого зробити, щоб... Ну, щоб стати професіоналом, ну, треба, во-первых, хороший спонсор. Человек, который тебе буде продвигать. Треба, щоб ти, ну, теж багато чого понимав. Знаєш, я інколи ось чую, там, в аматорах людина провела там 50 поєдинків, там, 150 поєдинків. Це залежить від кількості, щоб потім перейти в професіонал? Ні, ні, взагалі ні. Какой-то боксер-любитель може провести 10 любительських бойов і перейти в професіонал і забоксировати. А є такі, що можуть і 200 провести, ну, і у нього не пойде це. Профессиональный бокс – это очень, ну, интересно. Ты если приходишь, то тебе первые бои ставят как там таксистов. Ага. Даже там тебе боксировали, когда Кличко. Сначала ты приходишь, тебя ведут. Допомагают. Да, помогают, ты причасуешь, ну типа ты боксируешь 4, 6, 8, и ты потихоньку, и потом тебя выводят на 12-раундовый бой. Ты попадаешь в рейтинги, ты зарабатываешь рейтинг и выходишь боксировать против чемпионов и можешь стать сам чемпионом. Угу. На твоем прикладе суперважковаговиків, то, мабуть, що, ну, краще штовхають, чем там мене. Та ні, ну, по вазі. Ну, тому що на суперваговиків, ну, цікавіше, ну, дивитись. Тому що це самый такой популярный вес. Да, да. Ну, да, тяжелее, наверное. А тобі тренер говорить там, наприклад, про те, що слухай, там зараз тобі 18, давай там в 21 вже спробуємо. Ні, там, такого ще ми не говоримо, ні. Ага. Ну, а в тебе плани, то, звичайно, є? Ну, звісно, є побоксувати професіонали. Ну, супертяжелий вес, кожен там тяжелий вес, це як маленький ребенок. Мой вес, ну, це мало хто знає, що... Типа, мы не такие боксеры, как там 70-75. Ага. К нам надо, ну, по-другому. Нас надо больше гонять, потому что мы больше, и нам надо больше, ну, типа, уделять внимание. Ну, ты свое життя с боксом повязываешь? Да, ну, на, конечно, данный момент. На данный момент, да. Ну, тоже я сейчас занимаюсь, но идет время. Надо дальше будет тоже чем-то заниматься, спортом, ну, что-то надо, как, чтобы были какие-то запасные варианты. Зрозумів. Якщо не там, не дай Бог, виникла конфліктна ситуація у чоловіка взагалі, ну, не у тебе, не у мене взагалі, треба бути першим? Та, ну, це все залежить від ситуації, правильно. Ну, давайте почнемо, ну... Ну, це філософське, я розумію. Так, да, так. Да, ну. Ну, ти би бив першим? Ну, да, если посмотреть, если я понимал, что это что-то будет для моего здоровья, то я бы, конечно, был бы... Но ты же сам разумеешь, что ты, твои руки, то и так есть двое. Да, да, уже да. Ну, я бы, ну, все это, наверное, делал бы как-то по-умному. Угу. Коли в останнє ты бився поза рингом? Ну, не бився, скоріше вдарив один раз. Да нет, это было давно очень. Я не хочу больше, это не... Угу. Все так было страшно, и я понимаю, что это реально давненько. Да, это было давно.
И после того я не хочу участвовать в всех вот этих уличных... Ты перемог? Да я это, да. Там без объявления, да. Нормально. Добре. Продовжу фразу. Бокс для мене це... Наверное, стимул жизни на данный момент. Не, это мой подъем в жизнь. Вот так вот можно даже сказать. Если я буду бокс... Ну, бокс... Это, ну, это знакомство, это все. Если ты хорошо боксируешь, то у тебя все будет хорошо. И останнє питання. Були такі моменти, коли ти розумів, що зараз от просто розмажеш свого суперника на ринзі? Ага. Як ти це розумів, по яким чинникам? Та, ну, это, если ты ему, например, попал, он поплыл, ты ему сделал нокдаун. А не, якщо, наприклад, ще бій не настав, а ну, ти вже це розумієш. Это ты чувствуешь перед боем где-то, или когда уже вы с ним так зашли в ринг, там первые вот эти взгляды, и судья объясняет правила. Ну, соперник тоже, оно может быть, тебе казаться, что ты его где-то уже подхавал, ага. А он там выходит, ты ему смотришь глаза, он опускает глаза, и ты думаешь, все, он мой. Поплыл, да? Да, да, ага. Поплыл. А на самом деле он выходит и начинает тебе давать такой больше, ты первый раунд такой садись, ого, ну, давай попробуем что-то во втором. Ну, в тебе были такие, так, суперники, где ты розумів, что, ну, так, с цим все зрозуміло. Зараз конечно, я да, его... было, да, были, ну, это все... Такое. Це досвід, як ти думаєш? Да, это где-то на опыте. Ну, даже вот последний бой, когда я боксировал в Одессе, первый бой, ну, я с ним боксировал, я вышел так спокойно, я понимал, что я никуда не спешу, я первый раунд так вышел на разведочке, а во втором, третьем я уже пошел туда. И я пришел, я все видел, его удары. И... Ага. И все закончилось. Да, да, да. И я бы победил бой, бы пришел дальше. Добре. Останнє. Зараз нас дивляться діти, які або батьки, або ага. Чоловіки, дідусі, хто хоче, але не займався боксом. Поясни, чому цей вид спорту буде корисним для чоловіка? Для чоловіка, для ребенка, це характер, дисципліна. Бокс – це дуже дисциплінувати. Навіть коли там маленький ребенок, йому там назначили на 5 тренувань, і він приходить на 5, так же саме це буде починатися зі школи. Это все начинается, ну, с детства. Ну, кто-то будет, кто-то, ну, там, это не я сказал, это, кто-то занимается боксом, мама заставила, кто-то занимается боксом, чтобы стать чемпионом, а кто-то просто для себя. И каждый человек выбирает это, когда приходит на тренировку. Mm-hmm. Ну, у меня были такие друзья, он говорит, я хочу просто заниматься для себя. Ну, а кто-то занимается, чтобы стать чемпионом. Карьера, и все, так? Карьера, да. И каждый уже этот, каждый сам выбирает этот путь. Ну що, друзі, обирайте для себе свій шлях. Нікіта Дрюченко на спортику. Коротше, тренуйтесь.